Je tu ďalšia série Ukrajinské s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Banány. Banány. Písmenník. Spisovateľ. Pianino. Klavír. Teatr. Divadlo. Nemajú radi citróny. Vony. Ne. Ľubliť. Limóny. Ja nechoču tort. Nechcem koláč. Je. Не хочу торт. Читати. Читати. Робота. Праця. Бутерброд. Сендвіч. Директор. Ріаліті. Где є твой колач? Де ваш торт? Я їм бутерброд на сніданок. На раняйки їм сендвіч. Є. Їм бутерброд. На сніданок. Тото не є мій цитрон. Це не мій лимон. Ми їмо фрукти, а вони не їдять фрукти. Їме овоціє, а вони не їдять овоціє. Ano, my jeme na obed ovocie. Tak. My jemo frukty na obed. To nie je limon. To nie je môj citrón. Nie ješ banány? Nie jete banány? Ne. Їсте банани. Це не мій торт. То не є моя торта, то не є мій колач. Чиє помаранче су тіто? Чиї? Це апельсини. Ні, ми не їмо яблука на обід. Ні, не їмо яблука на обід. Я їм сендвіч. Я їм бутерброд. А моя сестра? А моя сестра. Не є сендвіч. Не їсть бутерброд. Ні, не їмо яблука на обід. Ні, ми не їмо яблука. На обід. Наозай не мам рад помаранче. Є. Не. Я даме, же я вельми не мам рад. Дуже. Не люблю апельсини. Я... Prehodené porady. Ja nie duže ľúbim apelsíny. Dobre. To bola vlastne posledná veta. Je. Ne. Duže. Ľúbim apelsíny. S jednou chybou na konci. 94%.